Приходить, замовляємо банан. Сьогодні ми вам покажемо. Як приготувати 3 вида коктейлів. Полуничний, банановий та коктейль піна колада. Для приготування полуничного коктейлю беремо полуницю. Беремо полуницю, ріжемо навпіл. Кладемо в блендер. Нам знадобиться для одного стакану приблизно штучок 6 полуниць. Далі беремо одне морозиво. Я беру дитяче морозиво, так як воно більш натуральне. Виймаємо морозиво з стаканчика. Тепер розрізаємо і кладемо в чашу для блендера. Далі вливаємо молоко, приблизно 1/3 стакана. І насипаємо чайну ложку ванільного цукру. Також можна досолодити по вашому смаку. А я далі збиваю. І збиваємо блендер на середній швидкості. Коктейль вийшов трошки густуватий, ви можете додати більше молока, це вже на ваш смак. Далі для того, щоб прикрасити, розрізаємо полуничку і ставимо на стаканчик. Ось такий коктейль у нас вийшов. Наступний коктейль буде банановий. Беремо один банан, очищаємо від шкурки. Заливаємо молоко. І додаємо 1 столову ложку ванільного цукру. І додаємо морозиво. Взбиваю наші інгредієнти і взбиваю я до ось такої пінки з бульбашками. Перемиваємо наш коктейль. Для того, щоб прикрасити, потремо шоколад. Шоколад ми потерли, також хочу прикрасити шматочком банана. Готуємо коктейль піна колада. Значить, для цього нам потрібно 2 стакани молока. Потім беремо 2 стакани ананасового соку. Кокосове молоко. Для більш виразного смаку кокосу, додаємо кокосовий сироп.
чайну ложечку. Далі змішуємо. Взагалі збиваю шейкером, але ми збиваємо блендером. А всім, кому сподобалось відео, підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці вверх. Всім дякую за увагу!